Вітаю всіх. Отже, сьогодні черговий тренувальний день у нас на тренувальній базі СК Практика. І сьогодні ми здійснили обіцяний інтенсивний тест нових українських холдерів для набою 12 калібру спортивного типу від компанії Atagir. Знову ж таки, ми тестували, як я вже казав раніше, передсерійні екземпляри. Вони постійно допрацьовуються, постійно удосконалюються. І навіть той варіант, який ми сьогодні тестували, він не буде кінцевим. Кінцевим буде ще більш універсальний, досконалий. Бо є вже певні рекомендації, які ми, знову ж таки, будемо передавати розробникам для запуску в серію в покращеному варіанті. От, власне, сьогодні все тренування я заряджався з Atagir-овських холдерів. Ось вони в мене на поясі, я сьогодні з ними працював. Десь там по ходу відео буде вставка, ви бачите. Я відстріляв за тренування майже 200 набоїв. І заряджався виключно, ну знову ж таки, в інтересах експерименту, я заряджався виключно з них. Не з коробок, не з рук, а виключно з них. От, будь-яких нарікань в мене нема. До якості пластику, до якості зборки все комфортно, чудово. Принципово якоїсь суттєвої різниці між нашими американськими холдерами я не помітив і не виявив. От, тому ну, всі якісь рекомендації будуть стосуватися тільки покращення функціональності порівняно з тими ж американськими аналогами чи з цими варіантами. До речі, що хотів сказати, сам пластик холдерів проходив тестування температурне, їх заморожували, після чого намагалися з них, не намагалися, а заряджалися з них комфортно. Так само їх нагрівали до температури вище 40 градусів за Цельсієм і також заряджалися з них. То теж безкомфортно, без проблем. І крім того, сам цей пластик тримачів проходив хімічну обробку агресивними речовинами. Він не поплавився, його не з'їло, його не роз'їло. Тобто як працював, так і працює. Дуже стійкий пластик як до хімічного впливу, так і до термічного впливу виявився. От. Що покращено вже в моделі, яку ми сьогодні тестували. З'явилася можливість регулювання, чого нема найближчих конкурентів, от як бачите, можливість регулювання відстані між холдерами в залежності від набою, який ви використовуєте. Тобто, якщо це коротка пуля, куля суперпрактика, відповідно, холдери можна поставити ближче. Якщо це якийсь довгий набій, картечний, холдери можна поставити далі. Принципово це не тільки для типу набою, це принципово для ширини вашої долоні. От. При такій ширині комусь комфортно така ширина, в когось долоня набагато менша, йому потрібно звузити відстань і заряджатися, заводити руку так. У мене велику, досить крупна долоня, мені потрібно навпаки поставити їх ширше, щоб я міг завести долоню по всій ширині. От. Це перше регулювання, яке зроблено. І друге регулювання – це регулювання кута нахилу. От як бачите, вільно, не прикладаючи зусиль, я можу виставити кут нахилу набою. Навіщо виставляється кут нахилу набою? Справа в тому, що коли ви заряджаєте рушницю, ви берете, рушниця у вас знаходиться, якщо ви правша, знаходиться з правого боку тулуба. А набої ви берете лівою рукою з різних частин, з різних паучів, розташованих по-різному відносно осі вашого тіла і рушниці. Звичайно, вигин кисті руки буде грати важливу роль для якості знімання набоїв з холдера і якості їх заряджання. Тому, відповідно, можна їх, кожен холдер, підстроїти власне під ну, свою анатомію. Наприклад, якщо б мені заряджатися з самого дальнього, то мені буде зручніше його поставити ось в таку позицію. От, подібну позицію. От таку. Якщо це буде самий ближній, в цьому випадку, ну, звичайно, так мені незручно, тому я поставлю його в таку позицію, тобто от під цим кутом. Зняв, зарядився. Ну, тобто, чим далі, тим більше міняєте кут нахилу. От. Крім того, в оновленій версії буде можливість кріпити такі холдери на широкі пояси. Як бачите, я використовую вузький стрілецький пояс. Багато стрільців з рушниці використовують широкі пояси, які одягаються значно вище десь на цьому рівні, порівняно з моїм. От. Для них також буде передбачена можливість кріплення холдера безпосередньо на пояс. Крім того, до виробництва планується це кріплення на 4 пари набоїв, тобто на 8 набоїв. Планується до виробництва також кріплення на 2 пари набоїв, тобто на 4. Ну і наскільки мені відомо, там, наскільки зі мною поділилися
рівницями, то ще буде, можливо, доступний варіант на 10, на 12 набоїв. Ну, це вже залежить від виробників, а не від нас. Отже, я вважаю, що тестування ці моделі, ці екземпляри пройшли успішно передсерійне. Будемо передавати їх в розробку, ну, з невеликими, як я вже сказав на початку відео, з невеликими рекомендаціями по покращенню функціональності і можливості адаптації холдера в залежності від розміщення його на поясі, від висоти, від дальності від рушниці і решти. От. В цілому задоволений. Всі, хто приймав участь в тестуванні, досить високо оцінили цей варіант. Хочеться тільки радіти, що маємо можливість не тільки мати там купувати це в Україні, але маємо можливість контактувати з виробниками, давати якісь рекомендації щодо досконального допрацювання, що виробники нас слухають от, і швидко доопрацьовують, усувають. Насправді, от, якщо ви розумієте, да, між попереднім відео і сьогоднішнім, там, скільки в нас пройшло, ну, 2 тижні, грубо, да, були змагання, потім відпочинок. За 2 тижні, власне, хлопці вже зробили новий варіант основної утримуючої пластини з можливістю регулювання, ну і так само можливість регулювання кутонахову. Тобто досить оперативно, досить швидко. Я так розраховую, що остаточний варіант вже з нашими фінальними рекомендаціями буде нам надано для затвердження, ну, днів за 10, напевне. Тому чекайте наше наступне відео. І, в принципі, я думаю, ми можемо оголосити вже якусь попереднє замовлення чи попередню підписку на подібні холдери для набою 12 калібру. Залишайтеся з нашим стрілецьким клубом, залишайтеся на нашому каналі. Анонси про появу остаточно серійного варіанту будуть оприлюднені на нашій сторінці в Facebook. Ну, відповідно, відео вже з презентацією остаточного варіанту так само буде викладено на Facebook, на сторінку клубу і на наш відеоканал нашого клубу. Всім дякую, всім до побачення. Залишайтеся з нами.